вами отець Петро Жук в ефірі «Живого телебачення» програми із назвою «Додому». В сьогоднішній програмі ми з вами поговоримо про катехетичний будинок, про катехетичну школу. Через святі таїнства та молитву церква звершує своє літургійне покликання – освячувати народ Божий. Наступним її основним і невід'ємним діянням є навчання християн і виховання їх у вірі. Повний раз поряд із храмом ми можемо бачити приміщення катехетичної школи або катехетичного будинку. У ньому церква, як мати і учителька, звершує свою місію поглиблення віри через навчання катехізму. Таким чином, в різний спосіб, різними методами забезпечується одна мета – постійне і безперервне зростання всіх вірних Христової Церкви – дітей, молоді і дорослих у вірі. Святіший отець Франциск у своєму апостольському повчанні «Радість Євангелія» підкреслює нерозривний зв'язок між Божим Словом та катехізацією. Папа говорить, що вивчення Святого Письма має бути дверима, які відкриті для всіх віруючих. Євангелізація вимагає близькості зі Словом Божим, а це зобов'язує, щоб єпархії, парафії і всі інші церковні організації безперестанку трудилися і постійно вивчали Боже Слово, а також сприяли особистому і спільнотному молитовному читанні Божого Слова. Саме тому в парафіяльних спільнотах створюються біблійні гуртки, групи вивчення катехізму, щоб читання цих книг приводило людей до зустрічі з Воскреслим Христом, живою їхньою вірою, додавало їм відповіді на проблеми сьогодення та надихало до їхнього служіння. Відтак бачимо, що навчання віри – це необхідна якість живої парафії, як місця зустрічі живим Христом. А приміщення катехетичного будинку служить тим храмом науки, у якому вірні церкви, за словом апостола Павла, дозрівають до повноти Христа. Як бачимо, церква не завершується стінами тільки храму, де вона молиться, але й знаходить своє продовження в стінах катехетичних шкіл і будинків.